Валентина приїхала з Харкова близько 2 тижнів тому. Жінка не в змозі була продовжувати платити оренду за житло. На залізничному вокзалі міста Ужгород спеціалісти координаційного центру в процесі розмови переконали Валентину не повертатися туди, де небезпечно, та підшукали варіант – тимчасовий пункт проживання для вимушених переселенців у селі Ратівці Ужгородського району. Мы обратились переселенчески, нас поселили. Спасибо большое, как вас зовут? Виктор Кравчук. Кравчуку Виктору, и он разместил, и я коллега, и как раз еду туда, где это, и все, детский сад. Да помогли волонтеры мне, все, я хотела ехать в Харьков, а мне сказали, что там сильно бомбят, куда же вы едете. И я решила, мне предложили, подошла к старости или кто это. Большое спасибо, дай Бог вам здоровья, такие все как-то отзывчивые. Катерина приїхала з міста Слов'янськ Донецької області і також не мала куди йти. Протягом кількох годин її питання вирішили. Жінка поїхала до пункту тимчасового проживання вимушених переселенців у Виноградові. Утром я подошла, сказала, что мне нужна помощь, так как мне негде жить. И отреагировали очень быстро. Я не успела даже погулять по городу, как уже вы здесь. Розселення внутрішньопереміщених осіб на залізничному вокзалі міста Ужгород координує заступник директора департаменту начальник управління комунальних закладів культури Закарпатської ОВА Віктор Кравчук. До війни він займався організацією та проведенням культурних заходів на Закарпатті. Після 24 лютого буденність Віктора кардинально змінилася, але він продовжує виконувати важливу гуманітарну місію у нових соціально-культурних умовах. У важкі часи воєнних дій він вже допоміг тисячам переселенців отримати психологічну підтримку, взаємопорозуміння, безпечний прихисток. Коли відбулись такі складні події, цілком природньо, що департамент культури, як частина суспільства, не могла залишатись осторонь всіх тих подій, які відбувались в країні. І цілком природньо, що ми зразу ж включились в роботу по наданню допомоги всім тим пострадалим людям, які вимушені покинути свої домівки і знаходити притулок в інших областях нашої країни. Одним із таких центрів, чи, я сказав би, місць, куди люди можуть переміщатись і де знайти затишок, на сьогоднішній день являється Закарпаття. Срібна, як ми її називаємо, срібна земля нашої України. Робота координаційного центру полягає в наданні кваліфікованого консультування та практичної допомоги щодо транспортування, проживання та можливого працевлаштування в територіальних громадах області, де кожен вимушений тимчасово переміщений громадянин України має почуватися у безпеці і знати, що про нього дбають та зможуть надати йому найкращі умови для адаптації в області. Тому важливо в першу чергу зустріти людей з потягу, підтримати та переконати, що вони у безпеці. Надалі людям в індивідуальному порядку роз'яснюють можливі варіанти проживання, бо у кожного вимушеного гостя області є власні особливі потреби. Тому така комплексна консультативна допомога вирішує багато організаційних питань. Що їм краще, куди їм краще, чи їм перетнути кордон, чи їм лишитись в Україні, тому що не всі можуть соціалізуватись за кордоном, не всі можуть знайти своє місце і на теренах Закарпаття. Для цього потрібна просто роз'яснювальна робота і вдало підшукати місце для проживання, що забезпечить нормальну психологічну, якусь естетичну і духовну потребу людини для того, щоб вона повноцінно могла оцей час пережити і з повними силами, напевно, завершити свою таку вимушену, я сказав би, поїздку і повернутися в рідну місцевість. Для допомоги внутрішньопереміщеним особам працює державна програма з прийому всіх вимушених переселенців. На рівні обласної військової адміністрації є доручення, що всі комунальні заклади області, вони обладнані для того, щоб приймати всіх цих переселенців. В цих територіальних громадах обладнані пункти для проживання. Це і дитячі садочки, це можуть бути і школи, і можуть бути спортивні зали, де люди отримують трьохразове харчування, де з ними проводиться психологічна, якась естетична, духовна
духовна робота, люди отримують допомогу, і нормально проводять свій час. Наразі з територіальними громадами здійснюється активна співпраця. Громади інформують, в яких сферах можуть надати допомогу вимушеним переселенцям. Робота координаційного центру здійснює активну співпрацю з територіальними громадами області, які були обладнані за дорученням Закарпатської ОВА для проживання тимчасово переміщених осіб. Це можуть бути по уходу самих територій, і всі ті вакансії, які висвітлюються в територіальних громадах, люди можуть на них претендувати. В даних територіальних громадах іде ідентифікація особистості, люди отримують всі ті матеріальні допомоги, що передбачені державою. Це в якійсь мірі захищає їх, і дає можливість спокійно, невимушено переживати всі ці складні емоційні, нервові збудження, до чого приводить війна, яка на сьогоднішній день є в Україні. Кількість людей, що потребують допомоги, щодня є різною, але всі вони вимагають уваги та корекції в напрямку думок та фактичних дій. Люди перебувають у стресовому стані не один день, дуже пригнічені морально, розгублені та нездатні критично мислити. Тому пряме завдання координаційного центру – зменшити психологічну напругу, надати реальну допомогу всім, хто кожен день перебуває у потязі з місць воєнних дій. Кількість вимушених переселенців щодня змінюється від 50 до 300. Віктор Кравчук розповідає, головне у його роботі є підтримка та надання допомоги людям, які її потребують. Кожен вимушений переселенець має почуватися у безпеці і знати, що про нього дбають.